Діагностика та лікування структурної епілепсії. Такій темі присвятили конференцію в Ужгороді. У рамках традиційної щорічної школи епілепсії в 10-те зібралися провідні медики, аби поділитися досвідом у галузі хірургії епілепсії. Що робити, якщо у хворого є напади і є якась зміна вже в головному мозку? Тобто ми знаходимо якусь структурну патологію. Тому що форм епілепсії безліч, генетичні, коли на МРТ нічого немає видимого. Коли є проблеми метаболічні, припустимо, тобто зміни в обміні речовин, теж на МРТ нічого. Сьогодні ми говоримо про ту форму, коли ми знаходимо якийсь патологічний субстрат епілептичних нападів. І ці якраз проблеми присвячена сьогодні ця тема, і вона у нас спільна між неврологами і нейрохірургами. Тобто, коли забирати цю структуру, чи можливо її забрати, які можуть бути наслідки, як правильно діагностувати, чи спочатку лікувати медикаментозно, потім нейрохірургічно, чи відразу починати з оперативного лікування. Оце основний сьогоднішній наш субстрат нашої теми. Нейрохірурги, неврологи, радіологи, неонатологи, патоморфологи, психологи, медики з різних куточків України дискутували про підходи сучасного лікування епілепсії. Долучився до заходу канадський нейрохірург зі світовим ім'ям. Професор Торонського університету Джеймс Рудка відмітив гідний рівень українських лікарів та розвиток хірургії епілепсії на Закарпатті. Перше приїхав на Україну 10 років тому. Якщо раніше Україна пасла задніх у допомозі хворим на епілепсію, особливо діткам, то зараз приємно бачити значний прогрес у хірургії епілепсії в Україні, зокрема на Закарпатті. Ми з командою лікарів приїжджаємо до вас з місією щорічно, аби допомогти у розвитку нейрохірургії. Конференцію організували у незвичному форматі, імітували обстеження пацієнта перед реальною операцією. Корисний та ефективний досвід стане у нагоді у медичній практиці лікування епілепсії. На сьогоднішній день епілепсія лікується, в тому числі хірургічно, дуже ефективно. Головне питання – зрозуміти причину цієї епілепсії. І для того, аби зрозуміти цю причину, пацієнти мають звертатися до лікарів, які займаються проблемами епілепсії. Обладнання, яке ми використовуємо в Закарпатті, воно дозволяє зробити це. Медики наполягають, ні в якому разі не опускати рук, потрібно боротися з хворобою, обов'язково звертатися до фахівців. І на Закарпатті є все необхідне для ефективного лікування епілепсії. В Закарпатті традиційно міцна нейрохірургічна школа і займається хірургією епілепсією декілька центрів. Загальну статистику я вам зараз не приведу, але от в медичному центрі Діамед протягом останніх 2 років прооперовано більш ніж 70 пацієнтів успішно з епілепсією. Це дуже багато як для показників України. У результаті понад 60% пацієнтів звільнені від нападів епілепсії повністю. Решта мають покращення, зокрема зменшення частоти нападів і полегшення перебігу хвороби. Люди задоволені, адже якість їхнього життя суттєво поліпшилася. І це головне.